Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Росія може оголосити звільнених українських моряків, у тому числі і шепетівчанина Сергія Цибізова, у розшук, якщо справа дійде до заочного суду. Про це Суспільному повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, в Росії моряки лишаються у статусі обвинувачених, адже провадження проти них не закрили. Свідчити дистанційно в режимі відеоконференції вони права не мають. Вони мають туди поїхати, або ж якщо Росія ухвалить рішення проводити суд заочний, тоді обов'язково умова перебування підсудного за межами Російської Федерації або ж оголошення йому його в міжнародний розшук. Але є варіанти, коли російська влада не передаватиме справу до суду, а може справу призупинити, що теж не дуже добре. Тому що в такому разі зупиняться термін давності. І ніяких гарантій, що через 5-10 років ця справа не поновиться. І когось із моряків не захочуть затримати десь за межами України. Тому головне наше завдання – працювати над закриттям справи, пояснив Полозов. Нагадаємо, українські військові кораблі «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникап» у російські силовики захопили 25 листопада 2018-го в Керченській протоці. У полоні опинилися 24 моряки, серед яких Сергій Цибізов. Моряків звинуватили у незаконному перетині кордону. У травні Міжнародний трибунал ООН з морського права наказав полонених українців звільнити, а кораблі повернути Україні. Тоді Росія вимогу проігнорувала. 7 вересня моряки разом із 11 українськими політв'язнями повернулися в Україну. У туристсько-краєзнавчому квесті визначили переможців. У молодшій віковій групі переможцями стала команда обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді «Шоколад», керівник Сніжана Долінська. Серед старшої вікової групи перемогла команда Красилівського військово-патріотичного клубу «Житниця Поділля», яким керують Борис Андрійчук та Валерій Вобув, розповідає директорка обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталія Колесник. Далі ж сильніші команди будуть брати, ну, певні гуртківці можуть брати участь в змаганнях. Змаганнях з орієнтування, змаганнях зі спортивного туризму, велосипедного туризму. Тобто це як процес підготовки до змагань, які потім проводяться в кінці навчального року. Нагадаю, 14 команд гуртківців обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді змагалися у туристсько-краєзнавчому квесті у Хмельницькому парку Чекмана. Учасники виконували завдання зі спортивного орієнтування, медицини, спортивного туризму та краєзнавства. За мапою команди шукали в парку Чекмана 4 бази, на кожній з яких гуртківці виконували завдання. Це бази смуга перешкод, медицина, військово-спортивна смуга та краєзнавство, розповідає головний суддя змагань Дмитро Федчишин. Історія, медицина, біологія, фактично, також достатньо потрібно мати хороші фізичні навички. Ну, загалом їм потрібно багато різних елементів освоїти, щоб виступити на високому рівні. 70 учасників велопробігу взяли участь у закритті велосезону у Хмельницькому. Про це розповів організатор акції, голова громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук. За його словами, велопробіг присвячений популяризації велосипедних доріжок в обласному центрі. 4 роки катається на велосипеді, каже учасниця велопробігу Анастасія Ярова. Щодня проїжджає від 5 до 7 кілометрів, додає пані Анастасія. Це так само мій звичний... Звичний ритм, я навіть щодня на велосипеді катаюся, на роботу, з роботи, ну і намагаюся їхні так само проводити свої дозвілля більш якось якісніше на природі, на свіжому повітрі. Велопробіг стартував у парку імені Чекмана. За словами організатора акції Віталія Поліщука, велоколона рухалась вулицями Проскурівського підпілля, Каменецька, Прибузька, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру, Свободи. По можливості їхали велодоріжками, додає Віталій Поліщук. Головна фішечка нашого заходу – це велопробіг, і ми постарались прокласти маршрут таким чином, щоб він проходив якнайбільше по велодоріжкам, щоб звернути увагу пішоходів, що велодоріжки вони для велосипедистів, а пішоходи повинні рухатись по пішохідній частині, по тротуару. Тому що багато відбувається зіткнень велосипедистів з пішоходами саме на велодоріжках. І причому для цього немає жодних підстав, тому що є поруч нормальний тротуар, але люди все одно ходять по велодоріжкам.
Фінішувала велоколона біля кінотеатру Шевченка, каже Віталій Поліщук. Я думаю, всі отримали задоволення. Я думаю, це добрий захід. І цього разу ми провели велопробіг саме велодоріжками, ті, які у нас вже є в місті, за останні кілька років буквально побудувалися. І хотіли нагадати пішоходам, що це місце саме для велосипедистів, щоб ми не заважали ні на дорогах, ні на тротуарах. За словами організатора заходу Віталія Поліщука, велопробіг протяжністю у 10 кілометрів тривав 40 хвилин. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.